Травень 2024-го. Росіяни проривають північний кордон Харківської області на майже 10 кілометрів вглиб. Бої тривають на околицях Вовчанська. З прикордонної зони евакуюють тисячі людей. Тоді військові починають вперше публічно говорити про проблеми з фортифікаційними спорудами. Тема вирує. Журналісти швидко знаходять підозрілих ФОПів, на яких розкидали гроші за матеріали. ДБР розслідує, чому так стрімко відбувся ворожий прорив. Тема фортифікацій швидко спалахнула, але так само швидко згасла. Звелася до обговорень на кухнях. Військовим, за даними ЗМІ, прямо забороняли говорити з журналістами про фортифікації. Багато хто чув, що з оборонними лініями є проблеми, але довести це було практично неможливо. Це й не дивно, бо ні масштаби робіт, ні їхню якість, ні, в принципі, наявність ми перевірити з вами не можемо. Це не публічна інформація. Нема предметності, немає обговорення. Ми довго думали, як саме ми можемо глибше дослідити цю тему. І врешті придумали. З початку 2024-го уряд виділив на фортифікації приблизно 40 мільярдів гривень. Ми не можемо помацати бетон фізично, а от гроші відслідковувати ми вміємо. Спойлер, з фінансовою складовою будівництва оборонних споруд все гірше, ніж здавалося. Значно гірше. Гроші падали на підставні компанії, блукали між рахунками, губилися і знову знаходилися вже в значно скромніших об'ємах. Вітання! Я Наталя, ви на каналі Bihus.info. Цей матеріал став для мене одним з найскладніших. Не лише тому, що треба було перевірити сотні рядочків і сторінок документів, а й тому, що я тупо зламала собі голову, як про це розповісти цікаво і ще так, щоб ви додивилися до кінця. Я на жалість не тисну, але якщо це може спрацювати, то я спробую. Просто хочу, щоб про цей треш з фортифікаціями дізналось якомога більше людей. Тоді й шанси на виправлення ситуації з'являться. Ми розібрали на молекули багатьох учасників процесу. Тож розкажемо і про грошовий транзит, і про закупівлю матеріалів втридорога, і про дуже цікаві зв'язки. Наші знахідки, які явно невичерпні, свідчать про те, що держава втратила на фортифікаціях сотні мільйонів гривень. Ми з вами втратили на фортифікаціях сотні мільйонів. Комусь з захисників це вартувало життя, хтось втратив домівки, а хтось круто наварився. Розкажу про все це, причому в декількох частинах і в деталях, тож відкладайте справи і дивіться. Або не відкладайте, просто слухайте, так теж ок. Сьогодні буде дві області, де компанії тупо прогнали через себе бюджетні гроші і роздали їх якимось ноунеймам. Або накрутили ціни так, що власники тепер безбідно можуть зустріти старість. Давайте одразу почну з важливої ремарки. Ми не будемо розкривати ніяких державних таємниць. Ми не намагалися потрапити на фортифікаційні об'єкти, щоб перевірити якість чи наявність. Цим мають займатися профільні правоохоронці, і я сподіваюся, що вони таки це роблять. Усі ілюстрації взяті з відкритих джерел. Я думаю, що це важливо, бо 100% знайдеться хтось, хто скаже: «От ви гниди, показали те, чого не можна». Можна. Ми не будемо підсвічувати виробників матеріалів для фортифікації. Наша розповідь про недобросовісних підрядників, фірми-фейки, пшики, транзитні компанії, через які проганяли мільйони. Або ті, які використовували для накрутки ціни аж до непристойності. І деякі з них нам давно і до болю знайомі. Попри те, що, скоріш за все, в вашій уяві фортифікації будує саме Міноборони, реальність геть інша. Міноборони отримує суттєво менше, ніж обладміністрації. Саме облдержадміністрації і є розпорядниками того суттєвого бюджету на фортифікації. Найбільше, що логічно, припало на Сумську та Харківську області. Трохи менше на Запорізьку, Одеську, Житомирську, Донецьку та Херсонську. З тим, хто купував, розібрались, тепер коротко пройдемось по типах фортифікацій. Дизайнер у нас віднедавна одненький, тому ті штуки, які купувалися, доведеться показувати на конструкторі і хендмейді. До речі, ми шукаємо в команду дизайнера графіки, тож якщо вмієте працювати в прем'єрі і авторі, велкам у команду. Пошту, куди слати резюме, лишаю в описі. Так от, імпровізований габіон.
Суть в основі з металевої сітки і всередині з піску чи каміння. Таким в основному укріплюють береги або вогневі точки. Зуби дракона. Це узагальнена назва всього, що перешкоджає рухатись техніці. Роблять з бетону у формі пірамід, тому і зуби. Лего-блоки теж з бетону, але ними вже, як конструктором, можна викладати стіни бліндажів, огородження, бар'єри між позиціями. Модульне укриття з гофрованої сталі. Такі конструкції збирають вже на місці, потім вкопують в землю не менш ніж на метр, щоб витримувало артобстріл. Всередині встановлюють підвісні ліжка для військових. Тому такі штуки для відпочинку або сховку від обстрілу. Блоки потерни та стінові панелі, армований залізобетон. Вони добре підходять для облаштування укриттів та командних пунктів. Складаються в ось таку конструкцію. На перерахованому і зосередимося. Так, конструктором я вже набавилась, тому давайте перейдемо в якесь комфортніше місце до розбору, що, за скільки і головне, хто. Липень 2024-го. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль оглядає будівництво фортифікацій на Херсонщині. Його супроводжує голова Херсонської ОВАК Олександр Прокудін. Але якщо придивитися, то он там, на задньому фоні, можна помітити ще одного провідника. Це Антон Самойленко, заступник Прокудіна. І в чому інтрига? А в тому, що, як мені видається, роль Самойленка в цьому огляді не державницька, а бізнесова. Самойленко вже був фігурантом нашого минулорічного розслідування. Ми розповідали про дуже недешеву відбудову школи на Херсонщині та про те, як підрядник, сюрприз-сюрприз, пов'язаний з Самойленком. І ще тоді наші співрозмовники з ХОВА казали, саме Самойленко керує всіма будівельними підрядами області. Власне, і підрядник по школі з'явився одночасно з його появою на посаді. І взагалі ходила чутка, що кабінет він ділить прямо з директором департаменту, який всі потрібні договори і підписує. Тендери відбудови йшли визначеним фірмам, а сам Самойленко навіть не бачив в цьому проблеми. Тепер те саме ми побачили у фортифікаціях. Global Build Engineering, та сама, міцно пов'язана з посадовцем, отримала понад 200 мільйонів на облаштування оборонних рубежів. Компанія, юридично ж так не можна казати, що вона йому належить. Компанія, міцно пов'язана з заступником голови обладміністрації, отримує 200 мільйонів від цієї адміністрації. Виглядає як проблема, але може ми накручуємось? Просто співпало, а з будівництвом все ок. Давайте дивитись. Global бере ці 200 мільйонів і йде купувати матеріали. Практично все купує аж в одного постачальника. Не виробника, постачальника. З назвою, що теж ламає язика – Дніпропромснабторг. З вашого дозволу, далі я їх називатиму просто Global і Промснаб. Отже, падає листя, дме вітер, на календарі жовтень 2024-го. Промснаб купує у виробника лего-блоки по 5800 гривень за штуку. Це без ПДВ, якщо що. І одразу ж продає Глобалу по 6700. Листопад. Промснаб бере лего-блоки іншого типу по 3200 і продає по 3900. Грудень. Купує по 4 тисячі, продає за 2 дні по 6 тисяч. Помітна серйозна бізнесова жилка, правда? Це продовжувалося довго. Промснаб продав Глобалу аж 17 тисяч лего-блоків різного типу. З націнкою я не хочу це озвучувати, але треба. Коротше, якби Global купив ці блоки у виробника, а не через Промснаб, то заплатив би майже на 25 мільйонів гривень менше. 25 мільйонів лише на блоках. Схожа історія із пірамідами, вони ж зуби дракона. Десь 20 тисяч штук Global теж купує через посередника Промснаб. От дивіться, квітень 24-го. Промснаб бере піраміди по 1200 гривень за штуку. І тоді ж продає Глобалу по майже 1700. Промснаб збирає зуби по різних виробниках, тому ціни інколи коливаються. Але після перепродажу завжди накидають десь 30% зверху. Переплати на зубах дракона – 10 мільйонів. Додаємо 25 накручених на лего-блоках і вже маємо 35 мільйонів переплати. Це майже 450 стандартних мавіків, або майже 2000 FPV-шок. Гроші, які вже і так прийшли в оборонку. І мали б тут залишитись. Ці мавіки і ці FPV-шки
дуже б згодилися 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Вони зараз закривають гарячі ділянки фронту і паралельно навчають людей на операторів FPV та БПЛА. У бригаду триває постійний набір, і окрім цих вакансій шукають ще водіїв екіпажу БПЛА, вибухотехніків, операторів наземних роботів та майстрів техніків. За QR-кодом вас відправить на сайт 24-ї бригади з усіма вакансіями, а контакти для зв'язку залишу під відео. Ну так це закони бізнесу, скажете ви. Посередники інколи потрібні, торгівля відбувається з націнкою, інакше який в ній сенс? Безперечно. Але лише тоді, коли посередник справжній і в його існуванні є сенс, крім як збільшити ціну для держави. Прекрасна погода для зйомок на вулиці, але зараз ми швидко зайдемо всередину, тому що в цьому будинку побуту нібито зареєстрована компанія Дніпропромснабторг. Ну, треба подивитися, що там. Ух. Добрий день, а ви не підкажете, тут компанію шукаємо, зареєстрована? Яку компанію? Дніпропромснабторг. Ні, таких тут немає. Доброго дня. Я перепрошую дуже. Шукаю компанію Дніпропромснабторг. Може, у вас вони сусіди ваші, не знаєте такої компанії? Немає взагалі? Певно, немає, так? Зрозуміло, то вибачте, дякую. Поїздку у Вишневе складно назвати повноцінним відрядженням, але повірте, ми щомісяця накручуємо тисячі кілометрів по країні, щоб знайти, побачити, зафіксувати. Цій можливості ми в тому числі завдячуємо вам, бо ви підтримуєте нас не тільки прикольними коментами, а і фінансово. Долучитись до підтримки можна через сайт, Patreon або навіть кешбек на Моно оформити. А ще купити таке прикольне худі на підтримку редакції. Що від нас? Якісні сюжети. А ще ранній доступ до відео, закриті стріми, кружечки від бігуса в чаті патронів. Я, звичайно, не бігус, але теж є в чаті і буду рада обговорити з вами там це розслідування. Всі посилання традиційно в описі. Так от, вся ця історія з Промснабом і Глобалом, вона точно не про бізнес. І не тільки тому, що за місяці закупівлі з 30% націнкою можна було щось запідозрити. І навіть не через те, що працівників в Промснабі особливо немає. Та й навіть не тому, що невідомо де шукати такого великого оптового постачальника, ну бо точно не за місцем реєстрації. Все простіше і лінійніше. Власник Промснабу Віталій Пономаренко, за даними податкової, отримував зарплату, ну добре, виплати як ФОП, від Глобалу. І цей простий факт дуже прямо вказує, що фактично ці дві компанії одна. Просто навіщо купувати у виробника за ціною виробника, коли можна перепродати самим собі і збільшити маржу на третину? Знаєте, в чому найбільша іронія? Минулоріч, коли ми звернули увагу на Global Build Engineering, вона привернула увагу і правоохоронців. В судовому реєстрі я бачу ухвалу щодо розслідування Нацполу розтрат на будівництві фортифікацій на Херсонщині. Але зараз травень 2025-го. Global продовжує спокійно працювати на підрядах. Самойленко лишається заступником голови ОДА. Тут варто зауважити, що, звісно ж, юридично Самойленко не значиться у власника Global. Але зв'язки між ним і цією компанією ми встановили ще в попередньому розслідуванні про відбудову. А зараз, от на додачу, виявилося, що в Global числиться давній менеджер пана Самойленка – Віктор Кіляновський. Телефоную до вас стосовно компанії Global Build Engineering. Ви отримували дохід від цієї компанії. Скажіть, ви працюєте, надаєте якусь послугу? Я по телефону на незнайомий номер не спілкуюся. З незнайомими номерами якусь інформацію від мене хочете. Антон Ігорович? Алло. Алло, кажіть, хто ви, що ви? Мене Наталя звати, я журналістка Бігус.Інфо. Телефоную, маю до вас кілька питань стосовно компанії Global Build Engineering. Нам стало відомо, що саме з цією компанією укладали контракти на будівництво фортифікацій в Херсонській області. Ви сприяли тому, щоб ця компанія отримувала контракти і державні підряди? А ви? Тобто? Хочеться проміжний висновок, правда?
Що ми бачимо? Бачимо підрядника, який, очевидно, не міг не отримати дуже солідне замовлення на будівництво фортифікацій на Херсонщині, бо він міцненько пов'язаний з херсонським топ-посадовцем. Бачимо його постачальника, який, як на мене, просто юрособа, створена під ці поставки для накрутки ціни. І бачимо, що в них разом вийшло накрутити пару десятків мільйонів на всьому цьому ділі. Просто нагадаю, я зараз говорю тільки про один конкретний приклад в одному окремо взятому регіоні. Відчуваєте масштаб? З Херсонщини переміщаємося на Житомирщину. Це березень 24-го. Розпал будівництва на українсько-білоруському кордоні. От на відео встановлюють габіони. Такі ж закуповувала одна з компаній, якій тут доручили фортифікації. Ні. Трохи не так. Вона мала б закуповувати. Натомість просто виступила прокладкою, а отримані на фортифікацію гроші віддала геть іншій конторі, яка вже їх і освоювала. Я навіть не знаю, з чого почати. Чи стовки, на яку вивели гроші, чи стовки, якій їх доручили. Там, куди не глянь, суцільний абзац. Окей, розкажу в хронології. Фортифікації на Житомирщині віддали компанії «Навітехсервіс». І треба ж таке, ми її також знаємо давно. У 2023 році компанія займалася відбудовою в Київській області, а ми займалися спостереженням за нею. Навітех отримала тоді понад 600 мільйонів, і зв'язки цієї фірми були вкрай неоднозначні. Одна співвласниця вела до екс-заступника мера Кличка Геннадія Пліса. І, господи, прости, Дениса Комарницького. Так, того самого. Другий співвласник вивів нас прямісінько на Банкову, до однієї з тодішніх радниць Офісу президента та ідеолога великого будівництва. Тут поки без нагадування імен прізвищ. Я все це зведу докупи у фінальному блоці. Тож не переживайте, якщо ви раптом вже. Ця гримуча суміш у власності привела Навітех спочатку на освоєння бюджетів відбудови, а в 24-му і до фортифікацій на Житомирщині. Але от парадокс. Всі виділені на фортифікацію гроші компанія перекидає на іншу фірму і жодних робіт не веде. Транші від Житомирської ОВА Навітех перекидає структурі Рейсквік. В принципі, це при біглому огляді могло б скидатися на субпідряд, але якийсь дивний. Це ж хтось думав, вирішував, вибирав, знайшов Навітехсервіс, оцінив їхню спроможність і вирішив, що ці точно зроблять фортифікації. Натомість фірма зробила абсолютно нічого, віддавши всю суму комусь іншому. Це не схоже на підряд. Це схоже на уникнення подальшої відповідальності. Пояснюю. Рейсквік – компанія-привид. В неї жодної історії. Її перереєстровували з місця на місце, з власника на власника. Коротше, типова папка з документами, яку купують під задачу. Мені здається, що цю компанію саме готували, тому що ми знаємо, що в нас перші транзакції пішли в кінці березня, а зміна статутників у нас відбувається на початку березня. Що ми бачимо по фінансовому звіту станом на кінець 2024 року, тому що 3-мільйонний статутний фонд, який вони зареєстрували, він не внесений. Тобто у нас як була 1000 гривень по факту, вона так і залишилась. А другий момент в тому, що в той самий день змінюється власник цієї компанії. Тобто вони знали, що вони її використають для більш масштабних цілей і намагалися приховати те, що вона може бути якоюсь не зовсім доброчесною або, скажімо, ненадійною для того, щоб переводити цю суму коштів. До них навіть додзвонитися нереально. За номером ТОВки мене ледь не послали. Ваш номер вказаний як номер компанії Рейсквік. Так. Ви в ній працюєте? Нет. А чому тоді ваш номер вказаний в даних компанії? Нет, вы ошиблись, девушка. Ну так ваш навіть тут аккаунт є, який підписаний в месенджерах як Рейсквік. Ви працюєте в цій компанії? Вы только что у меня спросили, я говорю нет. Зараз ТОВка записана на Олексія Трофименка. Важливе в Трофименку лише одне –
він вписаний власником в подібній компанії. І прописка цієї фірми знов повертає нас до Navitech-сервісу. Коротше, робоча гіпотеза в тому, що за RaceQuick стоять ті самі люди, що і за Navitech-сервісом. І тоді навіть примарна можливість підряду зникає остаточно. Просто от є фірма з якоюсь історією і плюс-мінус реальними людьми в засновниках і керівництві. І щоб після того, як гроші зникнуть, керівництво не тягало слідство, гроші перераховують на ноунейм фірму під контролем тих самих людей. Давайте ж рушимо за грошима далі і подивимось, що з ними зробив RaceQuick. Половину грошей витратив на матеріали. Ми проаналізували вартість габіонів, стінових панелей, блоків потерни, ціни відносно ринкові. З другої половини частину пустили по ланцюжку компаній. Їхні назви не мають особливого сенсу, бо всі вони юні і, дивіться, переводять гроші ніби як за будівельно-монтажні роботи на фірму 2. Та всю суму перекидає на свою споріднену фірму, але вже за 56 тонн тканини. Зважаючи на обставини і спорідненість фірм, зазвичай такі ланцюжки – вихід в кеш через пару оптимізацій, а не будівельна діяльність. Це дуже класична історія відмивання коштів, коли в нас по кведам заходять надання одних послуг, або умовно на ці послуги, якщо це будівельні, ми очікуємо, що це мають купуватись будівельні матеріали. А на ці замість будівельних матеріалів у нас закуповується велика сума тканини. Вони можуть умовно заплатити 10 мільйонів за тканину, по факту тканини буде поставлено на 1 мільйон, умовно, це та кількість, яка потрібна тканини, а 9 мільйонів може бути повернено кешем. І далі за цей кеш може купуватися дійсно матеріали, які будуть використані в будівництві тощо, а можуть і не купуватись матеріали. Ще з десяток мільйонів відслідкувати не вдалося. Вони губляться десь у звітності компанії. Втім, завдяки тому, що від початку, нагадаю, всю діяльність веде не той, хто отримував гроші на фортифікацію, а прокладка. Відповідальність за це загублене навіть не буде кому нести. Я розумію, що це поки виглядає як би це назвати, максимально децентралізована корупція. Різні регіони, різні компанії, які вам ні про що не говорять, різні імена, які навіть немає сенсу називати, та навіть цифри не дуже вражаючі. 20 мільйонів там, 5 мільйонів тут. І найвища посада, яка прозвучала, замголови Херсонщини. Не те, що не вражає, це здається просто дрібним, хоч і масовим, але дрібним. А от і ні. Ці дві компанії, які будували фортифікації на Херсонщині і Житомирщині, не просто якісь дві окремі фірми. І вони не взялися ні звідки. І заступник голови Херсонщини – не та посада, з якою можна встромитись в загальнодержавний фортифікаційний процес. Виконувати на місці можна, а от диригувати – навряд. Я провела додаткові пару тижнів в реєстрах. І хочу розказати вам про... назвемо це декількома дивними збігами. От є Navitech-сервіс, що отримав фортифікацію Житомирщини. А до цього, нагадаю, понад півярда на відбудову Київщини. Співвласником Navitech-сервісу є Владислав Дирін. Він раніше займався дизайнами, а тут ось якось опинився в такому серйозному будівництві. У Владислава є сестра Ганна. Ось вони разом на фото. Ганна керує компанією Eventus Management. До неї керівником був Тімур Міндіч, відомий бізнесмен з групи «Приват», що є дуже близьким до президента Володимира Зеленського. Та можна простіше. Міндіч – співвласник студії «Квартал 95», та й Eventus зараз записаний на менеджера Міндіча. Окей, може співпадіння. Але Global Build Engineering, який займається фортифікацією в Херсоні і ніяк з Navitech-сервісом не пов'язаний, теж впирається в Міндіча. Так, він пов'язаний з замголови Херсонщини, тут нічого не змінилось. Але от парадокс. У замголови Самойленка є давній чи то партнер, чи то менеджер Віктор Кіляновський. Трохи раніше ми вже його згадували і розмову з ним ви слухали. Це він отримує гроші від Глобалу, але водночас на нього оформлено і декілька інших компаній. Одна з них знаходиться в Києві, в сусідньому офісі з Евентусом Міндіча. І це не виглядає як випадкове сусідство. І Евентус, і Віктор по сусідству от в цьому будинку на Глибочицькій. У Віктора офіс 1, у Евентуса офіс 2.
І це не величезний розкручений офісний центр, не якесь відоме місце, де є всі. І це сусідство, повторюсь, не виглядає випадковим. Не виглядало би, навіть якби цей зв'язок Міндіча і фортифікацій був лише в одній компанії. Але якщо до нього ведуть вже дві, причому з різних регіонів, це геть підозріло. Так, я розумію, що це складний зв'язок. Звісно, просто Міндіч в засновниках був би простіший і зрозуміліший. Але це так не працює. Особливо, коли компанії гроші з фортифікацій переганяють через відверті прокладки чи задирають ціни. Я навмисне утримуюся від проміжного висновку тут. Можете вважати цей зв'язок конспірологією. І я собі щось нашифрувала. Але якщо подібні ланцюжки до Міндіча виринуть ще в якихось фортифікаційних компаніях, ви вже мене не переконаєте, що це співпадіння. Ми коли ці знахідки, ланцюжки і схеми обговорювали в редакції, то дійшли, що ми дуже схоже вже бачили у відбудові, але з однією величезною відмінністю. Там був тотальний хаос. І гроші роздавали і фейковим фірмам, і підрядникам без жодного досвіду, але з купою проблем. І от ці проблеми ставали вже проблемами мешканців будинків, якими вони займалися. Бо вони зникали з об'єктів, або робили все вкрай неякісно, або ж потрапляли в провадження про розкрадання. Схоже, з цього було зроблено певний висновок. Бо у фортифікаційній історії підрядників вибирали, вже тримаючи в голові, що за цим будуть слідкувати. А тому зі старту встромляти в процес різні рога й копита не варто. Тим більше, що протягом усього 2024-го топ-посадовці постійно їздили в регіони, де оглядали, інспектували і звітували, як проходить облаштування. Втім, м'язова пам'ять все одно спрацювала. Бо ось же ми бачимо, як основні підрядники виконують роль ширми і вже самі роздають гроші бозна кому і нерідко бозна на що. І поки ворог проводить військові паради на центральних площах, ми проводимо паради підставних компаній і структур одноденок. Вони маршем йдуть по чи не найважливішому, що зараз треба – будівництву нашої оборони. І це бісить найбільше. Бо за кожну виведену і вкрадену гривню платити будуть і військові, і ми з вами. Щоправда, зовсім не грошима. Чи можна влаштовувати цей процес без хвального кивка з Печерська? Переконана, що ні. Чи можна цим займатися, не маючи гарантій, що в кращому випадку посадять якогось чергового цапа відбувайла? Переконана, ні. Чи хтось від держави колись влаштує врешті великий і чесний аудит усього цього? Сумнівно. Свої відповіді ми знову пошукаємо в другій серії. Там буде ще цікавіше, повірте. Там поговоримо про старих добрих учасників великого будівництва, які звикли до мільярдних потоків і ще не встигли звикнути до того, що на дорогах вони суттєво вскочилися. Тож переключатися довелося на фортифікації. Не без проблем, не без корупції, не без топ-зв'язків, звісно ж. Це так, міні-спойлер. Дякую, що дивилися. До зустрічі!